Добрий день! Ось коротка презентація програми 1.2n на смартфон, яка дозволяє вивчити номера на багатьох мовах. Ця програма вам дає вибір між кількома десятками мов. Вибираємо, наприклад, літературну арабську. На цій мові ми можемо ввести число від 1 до 9 цифр, і його написання з'явиться. Можна змінити розмір кожної лінії, і можна його почути. Після можна змінити мову і вибрати, наприклад, мандарин, номер написаний на цій новій мові і виголошений на цій новій мові. Друга гра складається з того, що потрібно слухати програму, ви даєте номер, який ви визначите за розміром, наприклад, трьохзначний номер. Тоді у вас є три спроби, щоб сказати, що це за число, яке ви почули. Після третьої спроби програма дає вам правильний результат. Нарешті курс валют дозволяє вам вибрати валюту, натиснувши на відповідний прапор, наприклад, як аргентинський песо. Ви введете суму від 1 до 9 цифр, наприклад, 1 мільйон песо. Потім необхідно вибрати валюту прибуття, наприклад, американський долар, і програма, використовуючи обмінний курс, оновлюється щоденно, дає вам цю суму в цій валюті. Ви можете змінити цю суму, округляючи, наприклад, до 1000. І ви можете вибрати мову, на якої конвертована сума буде виголошена, наприклад, арабська. Дякую за увагу!